шаришь. Когда шаришь про спорт. Олександр Лисюк, 7-й, Роман Снігур, 11-й, Віталій Стеценко, 1-й, Олександр Шамда. Заготовка. Ух, який сейф. Не відкрився. І знову ж та ж сама комбінація. І вже 99 номер з Мітничем. Буряк віддає пас на 4-го номера. Шукатка. І 11-й новий номер. Буряк Олександр для м'яча буде пробувати розмін. Який ж удар. М'яч прийшов біля дев'ятки, але... Контратака від команди АІМ. Лисюк віддає на Лисовку. Лисовський Лисюк і гол! 1-0. АІМ виходить вперед. Просто неймовірна комбінація. Розрізали команду Бікборд. Дуже просто це в них і майстеровито відбулося. Чим ми і вітаємо. Відкрили рахунок 1-0. Попереду команда Аїч. Зміг би, мав можливість, і знову Лисюк. Подивіться на цю. Невдало. І знову атака команди. Кулик з м'ячем приймає, розвертається простріл. І який же поклав м'яч. Гравець команди Аїч. 11-й номер забиває цей м'яч і подвіє рахунок команди АІ. Значиться в нас Куц. Відставання від команди, а їм все-таки вдалося їм продертися на якусь шпарину і протовкнути цей м'яч за лінію воріт. Все-таки, бачите, це був якийсь знак, що м'яч побував на тій лінії від пострілу гравця Бікборд. М'яч вилетів з воріт від двох штанг в нашому чемпіонаті. Зараз воріт також піднімається. Ми бачимо, що команди вже швидше атакують. 10-й номер пробиває. Де АІМ шукають цю комбінацію свою, награють. Ух, як кроти з м'ячем. 81-й номер Лущик Максим, автор нашого забиту гола. Лущик Максим! Нічого собі! 2-2. Лущик забиває на останніх секундах першого тайму. Друзі, це щось неймовірно. Номер Бікборду з м'ячем. Від пасування на гравця своєї команди. І четвертий. Свої руки, ноги. І ось який небезпечний момент. Четвертий номер. Погравши голкіпер. І знову яка комбінація. Буряк з м'ячем надалі. Шамдан. І я відкривається. Фігур пробиває. Я вже без сумніву заслуговує на окрісті. Як же тільки що
комбінували. Комбінація мала своє логічне завершення у вигляді результативного забитого м'яча. 3-2. Забуває 10-метровий. Це спростовуємо. Удар небезпечно! Який же був удар. Ауто ось розігрує цей номер. Я дивлюся швидкість. Ну, як же це було розіграно просто на одному подиху. Четвертий номер забуває після передачі Гуляка Олександра. 3-3. Знову бікборд відіграє. Відіграє і зрівнює рахунок 3-3. Друзі, ну, цей матч, я вам скажу, дуже вражає. Вражає своїм, на 39-й хвилині, так би мовити, драматизмом. Зберігається парентем. Але, мені здається, що цей хвилина 10 відбувається. Відборду вийшов, нічим не чекнуло. Звертається, віддає. І як же тільки що вони розібралися в цій ситуації. Фінальний свисток і символізує про завершення поєдинку між командами АІМ та командою Бікборд. Рахунок 3-3, нічия. Логічне завершення, напевно,